шагаю в последний класс. Улыбаясь своим одноклассникам, я поймала таинственный взгляд. Как же выросли наши мальчики, детство нам не вернуть назад. В голубые глаза нескромные я гляжу, как завороженная, и звонок прозвенел, меня не спас. Завертелась шальная мельница, и влюбленно по школьной лестнице первый день сентября шагаю в класс. Как недавно мы были беспечны, не гадая, что будет так. Ты с девчонкой дружил с параллельного, не заметив меня тогда. Кто же знал, что любовь проказница, все изменит в один момент, когда ты повзрослеешь. Ниши, шановні батьки, ось. Ось и пролетели летние каникулы. Знову ж мені дзвонить, запросив вас до праці. Коли наступний клас, це щабель до нових зростань, які не відбуваються самі собою, а потрібна повітря праця. Тому, вітаючи вас, уже 11-класники, я ще бажаю, щоб ця праця не була для вас примусовою. Єднає нас людей планета, яка у всесвіті одна. І той, хто близько чи далеко, тобі, мов брат або сестра. Нам разом на землі цій жити, любить, творити, мріять, жить. Щоб зберегти її, ми мусимо щось робити. Ми мусимо діяти, не тільки говорити. Що можу я? Один, мізерно, мало. Та разом сила чимала. Від кожного із нас залежить, щоб не стала вже завтра гіршою земля. Нашому поколінню випало складне і відповідальне завдання – відродження української державності, мови, нації, будувати європейську Україну, стати частиною Європейського Союзу. За нас ніхто цього не зробить. Кожна людина народжується для якоїсь справи, писав Хемінгуей. Справа сучасної молоді – це відродження не тільки незалежної гуманної держави, а й держави щасливих і успішних людей. У світі багато чудових країн, мені найміліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс Гриїн, безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була, і волю свою оборонила невпинно. Нарешті збулося, і їсти була, незатяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, вирюється колосом з тих хлібів. Моя золота Україна, в садах діброво вечірні часи, чаруєна з пісня, дзвінка, соловіна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Від той, мов калина над плесами вод, в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Дякую. І я хочу надати слово зараз нашому голові Держадміністрації Свяченському Віталію. Важливий рік у вашому житті. Рік, коли ви маєте определятись. Моменти, коли ви маєте зрозуміти, що ви стали дорослими, і що вже ви самі будете відповідати за своє майбутнє. Повірте, ще декілька років, і батьки вже не зможуть вам допомагати так, як допомагають в шкільні роки. Учням школи, що сама основа і бачення, я впевнений, що в кожного з вас є певна мрія. Кожен з вас хоче бути заможнім, багатим, з абсолютною відповідальністю. Говорю про те, що це залежить тільки від вашої праці. Дуже багато моїх друзів, тих людей, які вчились зі мною разом, не задумувались про це, якось не формували відразу свою мету, своє покоління і так далі. І є найгірші приклади, і важко їм достатньо живеться. А є найкращі приклади, люди, які займають певні посади.
зараз займаються бізнесом, мандрують всім світом. І я пам'ятаю їх в ті роки, коли вони були учнями. Вони вже в той момент проявляли себе як лідери, як люди з чіткою позицією, як люди, які точно знають, чого вони хочуть. Тому, якщо ви досі, хтось з вас думає, що десь батьки за вас виріжуть, десь мені поможуть або проштовхнуть, то такого точно не буде. Сьогодні ви здаєте ЗНО, це взагалі незалежно. Якщо тоді, коли я ставав студентом, ну, більшість, ви знаєте, здавали екзамени, і дійсно правильно Іван Кузьміч каже, що гаманець тоді мав десь дійсно серйозний вплив. Сьогодні давайте разом, я повірте, я ваш друг. Я готовий вам в цьому всьому допомогти. Вас ще раз зі святом і добре попрацювати. Я їм сказав, що я ваш захисник. Самі перші в школі. А вам кажу, що я перший, хто буде найбільше вам гадати з вас. Наші дітки, наші випускники поступають у такі заклади, що тоді навіть не мріяли Савранчин десь попасти. Має хтось там величезний гаманець мав такий, що дуже великий. То сьогодні наші випускники, Ярослава Мудрого, в Харкові. Попробуйте тоді попасти в Харків. Майже неможливо. Наші діти зараз навчаються в поліцейській академії. Наші випускники два поступили в медицинський навіть університет. От я буду у вас кожний день. Добре? Вам щастя, всім добра, миру, і щоб ваші мрії здійснилися. Столиця цієї країни – Париж. Скажіть, якого відомого французького каскаря ви знаєте? Так. Які його каски ви знаєте? Коли вона народилася, на свято прийшло багато фей. Сильні бажання щастя, краси та успіху. Але одна стара фея сказала, що жінка вколиться веретеном та помре. Вона змушена була піти з дому та жити в лісі з маленькими чоловічками. Адже матка не надія, не за ногу. Наступною країною – це країна Данія. Тут народився і творив відомий письменник і каскар, який? Андерсен. Усі народилися гарними, і лише він був за уроками. За уроками, класом своїм, і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим. Здравствуй, школа! Чекають уроки, і веселі перерви на нас. Ми до здань робимо певні кроки, переходимо з класу в клас. Світлий вересень школу скликає у чудовий і радісний час. Школа двері для нас відчиняє і запрошує в затишний клас. Щасливі і радісні, з татами і мамами за ручку, ви переступили поріг нашу, що для вас вона стала другою домівкою. Падає зорі з крісті, тепло розпочнете дорогу. Вам небо піскарно безцінні, сьогодні уроки дає. Усміхнися, моя Україна, ти бачиш майбутнє своє. Любі мої 11 класники. От уже до фініша наш біг. І ще ривок, і... Ще ривок? Ще ривок, і... Я ще там під ноги. 100 нових, незвіданих доріг. Що всіх чекає твоя порога. Ще рибок, ще рік, і ще ледь-ледь. І життя доросле нас чекає. Ну що ж, хлопці і дівчата, добрий путь. Час від нас роботу вимагає. Галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє. Нас попереду фініш і різні дороги. І до дня випускного напруження. Сміх і радість чекає, невдачі, тривоги. Нас чекає також перемоги як змін. Тож берімось за працю у світлу годину. Ми дитинство завершуємо радісний вік, де чекають вершини з кожного з нас, коли ми переступимо в рідний берег. Коріння наше – це земля, основа, і пісня, і думка, і вищий рушник. Джерельна мова, рідна, світанкова, і в синім небі журавельний крик. Щоб мудрим бути, багато треба знати. Читати книги, і мови всі вивчать, і брати знання, де можна тільки взяти. Лиш мови рідної не забуває. Світі, так давно не жити, як ті класні керівнички з дітьми ся возити. Одне ляже спати, друге спати, пише,
Ну, а третє на уроці ледве-ледве дише. З самого раненька в учительську зайду. Там такого наговорять, що місця не знайду. Лечу я до класу, сваритися можу. А в той момент Артур Юлі відкриває душу. Ой, порадьте, люди, що я діяти маю. Як я своїх школярів в світ повипускаю. Напереживаюся, добре напружуся. Випущу всіх у світ і зустрічі дождуся. І буду дуже добре вчити, щоб всі науки обізнати. Читати виразно, співати, писати і гарно малювати. Я так не хочу в школі вчитись, хіба що вірю, з хлопцями в футбол пограти. Я хочу так у школі вчитись, ну тут є місце погуляти, поспати трохи, покурити і час за ніженьки хапати. А ви, малече, підростайте, на це у вас буде час, жага. І зовсім скоро ви узнаєте, що вчитись в школі – це лафа. Завдяки цій спрямованості і силі, вони можуть досягти високих результатів в роботі. Але в особистому житті їм доводиться нелегко. Вони часто сваряться, нервуючи з дитинці. Маша, які предмети ти відмінила або ввела в школі? Фізику, а скульптуру зробила би кожен день. Зигзаг символізує творчість. Вони не задовольняться випробуваним і перевіреним до них, а завжди зайняті пошуком свого. Коли у зигзага з'являється цікава думка, він ладен розповісти про неї всьому світу. Невтомні провідники своїх ідей, зигзаги можуть повести за собою багатьох. Ми всі християни, тому добрі справи починаємо з молитви, а ми якраз починаємо наш навчальний рік. Терпіння і любові ти додай їм, що були добрими до нас, своїх дітей. О, Господи! Моїй бабусі сили дай і мудрість, а дідусю ще й міцності додай. О, Боже, у своїй молитві я прошу, ти лише нас не обминай. О, Господи, моїй сестриці, моєму брату, дай щастя, милосердне будь. Хай виросте на радість мамі і людям, о, Боже праведний, про нас ти не забудь. Хай буде мир твоїй родині, хай буде щастя розквітать. І вже в 10-му поколінні могли б тебе не прославляти. Що бачили, роси, руси і водиш, прекрасні зірки і зорі красу. Все дивне, гарне і неповторне, через роки я дітям принесу. Ну і завершити наш урок я хочу легендою. Чоловік став перед Богом, хто йшов зі мною поряд? Я відповів Бог. Але я бачу, що ти не завжди був зі мною поряд. Іноді другий ланцюг вирвається. Що це означає? Це ті місця, де у тебе були проблеми і нещастя, відповів Всевишній. І ти в такі хвилини мене залишав? Дивувався чоловік. Ти не зрозумів. Такі хвилини я ніс тебе на руках. Прозвучало у відповідь. Тож, мої дорогі діти, нехай вас завжди оберігає Бог.